Віднедавна новонароджених українців безкоштовно перевіряють на наявність 21 рідкісного захворювання. Перелік таких послуг розширили із 4 спадкових недух. Закарпаття – один із 12 регіонів країни, де ця можливість доступна для батьків, повідомив перший заступник голови ОВА Мирослав Білецький. За його словами, у перші 48-72 години життя немовлят після інформаційної згоди батьків медики роблять забір крові. Для дослідження зразки відправляють у Національну дитячу спеціалізовану лікарню «Охматит» та Львівський обласний клінічний перинатальний центр. Якщо раптом у дитини виявляють відхилення від нормальних показників, про це повідомляють батьків і призначають подальші дослідження чи лікування. Починаючи із 17 жовтня, лише в обласному центрі Закарпаття відібрали зразки більш ніж у 170 немовлят. З Ужгородського міського пологового будинку, де статистично народжується найбільша кількість дітей, із 17 по 31 жовтня до Львова надіслали на дослідження 102 зразки. Із 1 по 8 листопада – 69. Не брали аналіз лише в однієї дитини, яку за станом здоров'я одразу перевели в обласну дитячу лікарню. На сьогодні позитивних результатів у маленьких закарпатців не виявили, зазначив Мирослав Білецький.